В акції беруть участь творчі колективи закладів культури та навчальних закладів Миколаївщини та всі охочі. У призначений час збираються на площі Соборній. Масовому виконанню гімну України не передувало жодної спільної репетиції. Кожен колектив готувався заздалегідь окремо. Готуються до виконання гімну учасниці народного колективу «Пісені барви». За 10 років існування, говорить керівниця колективу пані Валентина, співали на багатьох конкурсах та фестивалях. Втім, участь у такому масовому виконанні композиції – вперше. Ми співали постійно, нам скинули якусь тональність, ми готувалися вдома, виконували гімн, тренувались, ну, якби костюми готовили. Трішки невідомість якась є, тому що нам не все було зрозуміло, як буде воно, що. Ну, зараз трішечки нам роз'яснили наші куратори, ми трішки розібралися, ну, а далі будемо дивитись, як вийде. В акції взяли участь 33 творчі колективи. Їм для репетицій надсилали ноти. Всі колективи у себе на місцях розучували, ну, такі проводили, як кажуть, які організаційні питання, що чого, де повинні співати, де пауза, де повтор. Тобто ми на відстані. А взагалі наші колективи, вони знають це наша рідне, це символ нашої України, ну як не знати гімн. Крім вокальних колективів, залучили військовослужбовців Миколаївського гарнізону та спортсменів. Акомпонує зведений оркестр. За командою організаторів учасники зайняли місця на площі, по команді почали. За нами стояли воїни, то вони взагалі так, вони таким басом співали, тому від душі співали, так, всі дублі відпрацювали. Цікавий досвід, да, зйомок таких, це так зближує. Задоволений виконанням гімну залишився диригент Юрій Черепухін. Говорить, такого досвіду роботи ще не було. Не те, щоб важко. Інакше, ніж моїм хором, де там 50-60 людей. Сцена дуже велика виходить, тобто обхватити всіх треба. Ну, я думаю, що дітки справилися і дорослі справилися, все було гаразд. Відзняти відео із масовим виконанням гімну України у Миколаєві увійде до фільму, який транслюватимуть 24 серпня у День Незалежності України на всіх національних телеканалах. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.